І продовжимо тему екологічної свідомості. 5 червня щорічно відзначають Всесвітній день охорони довкілля. Його мета – привернення уваги світу до проблем навколишнього середовища, а також посилення інтересу людей до захисту природи. Як зазначають екологи, Дніпропетровщина – один з найбільш забруднених регіонів України. Про це свідчать дані екологічного паспорту Дніпропетровської області та дані моніторингу повітря. Працівники Державної служби надзвичайних ситуацій додають, не покращує стан речей і те, що з кожним роком в регіоні збільшується кількість пожеж в екосистемах. Основні їхні причини – діяльність людей. Підпали сміття, сухої трави, необережне поводження із вогнем. Навіть поодинокі випадки сильно впливають на екологічну ситуацію. Тож вогнеборці та екологи вчергове звертаються до людей з проханням більш відповідально ставитися до навколишнього середовища. Потрібно вже підвищувати рівень екологічної свідомості, тобто розуміти проблематику цих питань і намагатися окремо сортувати сміття. Клімат також має опосередкований вплив ще на стан навколишнього середовища. Може бути не зовсім рівномірно відбуватися опади в нас, тобто буде сезон дощів, як в тропіках, і буде потім посуха, а це може призвести до втрати родючості земель, якщо буде будуть такі наслідки.